Знов під ворожими артилерійськими обстрілами протягом доби перебувала Очаківська громада. На Миколаївщині триває набір добровольців до гвардії наступу. Безкоштовна психологічна та юридична підтримка тих, хто постраждав через повномасштабну війну. В Миколаєві працює громадська організація «10 квітня». За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, вранці 10 лютого та напередодні ввечері росіяни обстрілювали Очаківську громаду. Так, сьогодні о 6:04 ворог бив артилерію по береговій смузі поблизу міста, поранених та загиблих немає. На інших територіях області обстрілів не зафіксовано. Триває комплектування підрозділів гвардії наступу. Їх основне завдання – ударно-штурмовий наступ у складі бригад оперативного призначення. Концепт передбачає, що особовий склад орієнтуватиметься в навчанні та веденні бойових дій на стандарти НАТО, а оперативна робота триватиме за допомогою західної зброї та техніки. Про це під час брифінгу в українському медіа-центрі розповів Артем Ілюхін, командир 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Рубіж». Кількість бійців, залучених у підрозділах, що формуються, не розголошують. Але, говорить Ілюхін, заявок на участь в цілому по Україні подано вже понад 10 тисяч. Також військовий розповів, до чого має бути готовим майбутній боєць. Завдання, наступальні дії, вони активні, да? Міняються постійно позиції, міняються місця. Відповідно, військовослужбовець має розуміти, майбутній військовослужбовець має розуміти, що він має переносити деякі обтяження військової служби, марш, китки, десь має здоров'я відповідати тому, що він може померзнути або, наоборот, пожаритись на сонці декілька годин підряд, не поїсти, не попити. Грубо кажучи, бути в автономному варіанті до 3 днів. Але у зв'язку з віком і станом здоров'я це не можуть всі люди виконувати такі завдання. На Миколаївщині триває набір до гвардії наступу. Станом на 9 лютого 2023 року до стрілецького батальйону області вже записалося 90 людей, до штурмових бригад, які формує Міністерство внутрішніх справ, 84 людини, а на контрактну службу беруть добровольців віком до 27 років, старших лише за мобілізацією. Это мне нужно, еще раз говорю, что надо было по другим документам прийти. Я просто увидел рекламу, как бы пришел, вот, записался. И вот жду, буду ждать звонка. Я вообще заходил на сайт, смотрел, там как бы выбирал, как бы когда была реклама, да, это все там выбирал, смотрел, и вот решил при кордоннике пойти. В море ходил, ходил в море, но в стране война, поэтому надо что делать уже с этим. Надо уже победить. У нас є там певна зараз там виправляється історія, тому що ми не бачимо на сайті через сайт, коли люди реєструються, які саме з Миколаївщини. Це зараз ми намагаємося виправити. Але що стосується ЦНАПів та призову по саме Миколаївщині, по пам'яті до батальйону стрілецького Миколаївського, там 90 осіб, там з 600 зараз вже проходять ВЛК. Що стосується патрульної Нацгвардії та прикордонників, я не пам'ятаю, що чесно, але там цифри двозначні, там 27, 40, 17, приблизно так. Це те, що на зараз відбор пройшли. Ася з селища Луч Миколаївської області про громадську організацію «10 квітня» дізналася від знайомих. Тут дівчина отримує безкоштовну юридичну допомогу. Її квартира пошкоджена внаслідок бойових дій. Окупанти нас сильно обстрілювали, і один із снарядів попав прямо к нам в під'їзд. Він розірвався з такою силою, що до третього етажа у нас упав лестничний прольот. Были выбиты все двери, окон тоже не было. Вообще к себе в квартиру я могла попасть только через окно. Когда я попала в квартиру, я была еще в большем шоке, потому что квартира была перерыта, какие-то люди зашли и взяли то, что им надо. Адвокат помогла мне составить правильно документы, да, и подать в разные организации. Я смогла в РУВД подать заявление по мародерству и получить акт о пошкодженном, про пошкодженное майно. Юристка громадської організації Вікторія говорить, найчастіше люди звертаються саме з питанням про пошкоджене майно.
Такі справи для нас є стратегічними, ми беремо їх в роботу, супроводжуємо. Крім цього, людям допомагають відновити документи. Не лише пошкодженим майном займається громадська організація. Ми допомагаємо з відновленням документів, не лише персональних паспортних документів, це можуть бути документи на майно, яке постраждало. Це може бути документи про певний статус, там про інвалідність, пенсійне посвідчення, будь-які документи, які людина не може самостійно відновити. Звертаються люди із за психологічною допомогою, особливо жителі окупованих сіл, які тимчасово проживають в Миколаєві. Психологиня Ірина говорить, для таких людей проводиться ряд психологічних процедур. Всі ми знаємо, що є гормон кортизол, це гормон стресу. І щоб його якось применшити, так, ось цей його вплив, елементарно. Вранці прокидаєтесь, стаканчик водички, яку вам хочеться, тепло-холодно, так, прогулянки на, так, на протязі дня, скільки можливо гуляти, 10 тисяч шагів можна зробити, до роботи прогулятися, з роботи. Одна з таких технік, яку можна зробити, коли велика тривожність, ось коли виникає така тривожність, ви реагуєте, ага, зараз ця тривожність на 10 з 10, я не можу з нею справитися. Це крила бабочки, так? Ми робимо ось так. 24 рази. Ага, зробили вдох-видох і подумали, ага, тепер я наскільки тривожуся? Вона точно зменшиться, хоч на один, хоч на два. Громадська організація «10 квітня» створена у Миколаєві 1 червня 2022 року. Тут людям надають весь спектр послуг безкоштовно. Найчастіше до нас звертаються сім'ї, оскільки постраждалим є кожен член родини. Крім того, у нас є окремий напрямок допомоги – це захист дітей, це супровід та юридична підтримка психологічна дітей, які постраждали або перебувають у складних життєвих обставинах. За словами Гани Косяк, найчастіше люди телефонують на гарячу лінію. В день може бути від 10 до 20 дзвінків з різних питань. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Понівечені дахи, вибиті вікна, розбитий шифер. Такий вигляд має білозірка, що на Миколаївщині після російського вторгнення. Місцева жителька Олена говорить, не могла повірити, що повномасштабна війна таки почалась. Уїхали в марту місяці зі бойовими діями, що почали стріляти, так як у нас дітки прийшлось вивозити. А приїхали вже в ноябрі місяця. У мене залишився тут чоловік. Ми вже з дітками уїхали, чоловік залишився, йому прям прилетіло. Ось з дивана упало, в общем. Чудом залишився жив. Разом зі знайомою несе та складає дрова біля трактора з причепом. Говорить, отримує таку допомогу вперше за час повномасштабної війни. Начальник сільської ради приїхав вчора і сказав, що на будинок буде 2 куби дров людям допомагають. Ну, то сьогодні вже всі знали, ми написали заяву нашому соціальному роботнику, соціальний робітник нам видає. Жінка каже, будуть економити, адже зазвичай такого запасу вистачає на тиждень-півтора. Та й за це вдячна, оскільки раніше дрова доводилось купувати. Розвести деревину людям до подвір'їв допомагають жителі села на власних тракторах, а також техніці місцевого фермера. На Первомайську громаду державою було виділено 700 кубометрів дров. Це було враховано люди, які проживали на період часу бойових дій в громаді. Дровами почали забезпечувати десь наприкінці осені. Людям, які не отримали дров за держпрограмою, видавали деревину та брикети, передані волонтерами. Жителям Білозірки паливний ресурс почали видавати 7 лютого. Туди завезли 122 кубометри дров для 61 домогосподарства. Це в першу чергу були соціальні категорії – багатодітні, малозабезпечені, інваліди, одиноко проживаючі і 70+. Наразі триває отримання ще додаткової партії дров, про яку ми, отримання якої ми написали додаткового листа, збільшили ліміти. І до кінця цього тижня ми ще десь близько 300 кубов заберемо. Оскільки люди повертаються в села, то, ймовірно, надалі буде необхідність у збільшенні обсягів дров, каже Максим Коровай. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина. Посмотри, какое чудо. Ребятки, гляньте, какая кругломордая. Ну, тоже Заряна, наверное.
Повертаючись із розбитого російськими військами села Зоря, волонтерка у зруйнованій хатині знайшла маленького собаку та кішку. Тварин забрала до себе. Тепер шукатиме їм господарів. В розбитому селі, це знаєш, як возрождення села. Іде тут це маленьке чудо, карманна овчарка, ну маленька, глянь, дівочка. Наверно, назвати Зоря. Да, ребятки, кому надо, тільки що з розрушеного дому витащила. До села Зоря Анна Куркуріна приїжджає не вперше. Раніше корм для собак залишала військовим, які проживали в селищі, розповідає волонтерка. Я приїжджаю сюди вже п'ятий раз. Перший раз, коли ми приїхали в Зорю, було 6 чоловік. Перший раз, коли ми приїхали. Це був, по-моєму, май місяць. 2 чоловіка, да, і пожилая пара, около... ми виложили корм, поговорили з ним, поїхали. Ти не представляєш боль душі, коли тобі дзвонять і кажуть, що прилетіло. Прилетел снаряд в их дом, их не убило, они попали в больницу. И с тех пор вывезли всех, кто остался насильно. Здесь стояли наши военные, защищали рубежи. И второй, третий и четвертый раз я привозила именно военные, меня просили доставить корм. Цього разу зоозахисниця привезла до Зорі 200 кілограмів корму, ще 400 залишила в сусідньому Котляреву. Цього вистачить усім тваринам на тиждень, говорить Анна. Надалі буде передавати корм через місцевих. Зараз сім'ї повернулись, значить ми на ці сім'ї завозимо на цю неділю, тому що машинка маленька, я нуждаюсь в великій машині. Ми в Котлярово все виложили. Ми зараз на неділю оставили по 2, по 3 мішка, 20-30 кілограмів, на недільку хватить. І тут 5 сімей. 5 сімей вернулось, значить мені на 5 точках треба виложити хоча б на неділю карман. До Зорі повернулася місцева жителька Ніна. Жінка розповідає, кожного дня годує до 15 тварин. Собак кормимо, котів кормимо, які приходять. Стараємося жити по своєю, як то кажуть, мірою. Поки не годуєш, вони бігають скрізь. Які в мене тут, то в мене їх тут чи 7, чи 8. Троє маленьких ще бачу ходить, вони в мене живуть. І такі підрощі, старші, мій чорний пес прийшов додому. О, а так багато їх, дуже багато. Я навіть не можу сказати, стільки їх. 12-15 приходить, то так сиплю потрошки, щоб схватило. Та варю каструлю каші, що давали нам рис, я, там і крупи, то такі, що я не дуже їм, то я їм варю та й даю їсти. Більшість будинків в селищі пошкоджені внаслідок обстрілів російських військ, розповідає Ніна. Її будинок також постраждав від російського снаряду. За допомогою волонтерів жінка поміняла вікна та поставила двері. Воно було в нас під постійними обстрілями. Було село дуже гарне. Ну, зараз зробили з нього пустку. У нас тут всього 7 чоловік, поки живе. Ну, записаний. Всього фактично 30. Ну... Світло нам зробили, воду хотіли дати, але не вийшло щось з електроенергією, там побилося. О, але так, нічого, ходимо, там у нас є скважина, капчають воду, завозять до людей, я ходю беру, бо у нас побита басейня. Будинки всі руйновані, всі. Мій побитий теж будинок, це ми вже поставили вікна, двері самі купили. Трохи нам давали допомоги, щоб зиму перезимувати, то ми взяли і купили вікна, двері, бо в городі є, город є город. Я не привикла в городі бути. Це моє рідне, як то кажуть, село, земля. Я тут родилася, я тут виросла. І тяжко думати, звісно, але можна жити, можна. Хто хоче вертатися, то можна. Місцева жителька Ніна говорить, до села поступово повертаються люди, отже все більше тварин будуть нагодовані. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.